штабу по боротьбі з ліквідацією по коронавірусу, основними напрямками або середовищами, де відбувається сьогодні поширення, і можливо може відбуватися поширення саме цієї хвороби, визначено громадський транспорт і визначено місця такого скупчення людей, до яких відносяться місця відпочинку, це супермаркети і таке інше. Тому сьогодні ми з вами хочемо обговорити і все-таки довести до вас ті доручення, які попросили оперативно виконувати. Тому що тут, знаєте, не скільки ми повинні там кричати і палиці стукати, а все-таки з розумінням віднестися до того. І я звертаюся до кожного з керівників на своєму місці, що якщо у вересні місяці буде перевищено ці показники, комісія ТЕПТНС регіональна буде вимушена призупинити пасажирські перевезення на території області.